Дата з гірким присмаком. Україна відзначає День гідності та свободи. 5 років тому на Майдані зібралися перші мітингувальники, обурені відмовою влади від європейського курсу. Протести тривали кілька місяців і завершилися кривавими подіями у лютому 2014-го. По всій країні сьогодні відбулися пам'ятні заходи. Як це було, розкажуть наші кореспонденти. У столиці молилися за загиблими. Сотні людей принесли до меморіалу квіти та лампадки. З усієї України приїхали родичі героїв Небесної Сотні. Ігор Гурик втратив на Майдані 19-річного сина. Часто запитував мене, каже, тато, я не розумію, чому люди вбивають один одного. Каже, ну, адже ми можемо в діалозі досягати якихось певних мрій. Рідних, в принципі, втрачаємо ми всі, але є різна смерть, а це ж молодий хлопець і син. Президент України пам'ять загиблих вшанував зранку. Разом із дружиною Петро Порошенко встановив лампадку до Христа на місці загибелі Героїв Небесної Сотні. У церемонії також взяв участь прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Сьогодні Україна відзначає 5-ту річницю початку Революції Гідності, Євромайдану, мирного протесту за наше європейське майбутнє. Гідність та свобода. Для українців це не просто слова. Для нашого народу це сенс життя протягом усіх віків. Це боротьба за свою землю, за самостійність, за незалежність. Революція Гідності стала логічним продовженням споконвічного прагнення до омріяної свободи волелюбного народу, який ніколи не мирився з тиранією та диктатурою. В Івано-Франківську студенти та містяни зібралися на вічі на центральній площі, після чого пройшли до меморіального скверу. Це все ж таки наші герої. Я стежила за всіма подіями. Я можу сказати, що зараз просто всі події перенеслися з Майдану частково на наш схід, і вони не припиняються. Пісні, вірші та молитви звучали і у Запоріжжі. Заходи проходили біля меморіальної стели, де 5 років тому збирався Запорізький Майдан. І де в січні його розігнали Беркут та тітушки. Та за 5 років, кажуть люди, причетні до побиття десятків активістів так і не покарані. Тут був Майдан і тут немає русських військ. То лише тому, що тут сформувалася за той час, вірніше піднялася, згуртувалася та величезна група людей, яка відстоювала мирний шлях. Згадували протестні дні і в Миколаєві. Після мітингу в центрі міста близько сотні людей пройшлися ходою до пам'ятника Героям Небесної Сотні і поклали квіти. Скорботну панахиду за загиблими героями Майдану та воїнами АТО провели у Рівному. На міському цвинтарі поховані 14 жителів. 3 перші могили з'явилися під час подій у центрі столиці. Решта полеглі на сході України. Коли перших 3 з Майдану привезли Храпаченка, Ратюняна і Панасюка, зробили тут місце. Я казав, що це буде алея героїв. Я не міг тоді збагнути, що тут стільки буде їх. У Чернівцях військові та волонтери принесли квіти та лампадки до могил Героїв Небесної Сотні та полеглих на Донбасі. Сподіваюся, що ця свідомість наша національна, вже не малоросська, а саме українська, вона дасть поштовх все ж таки, що ми є українцями, є нація. Оце дійсно це змінило в свідомості людей. На знак пам'яті про всіх загиблих під час Революції Гідності запалили лампадки та поклали квіти до меморіалів майже у всіх регіонах. Костянтин Редін, Леонід Аборін, подробиці телеканал Інтер.